Конфлікт з громадянами виник, по попередній інформації, так як у нас є, на ґрунті ревнощів до своєї дружини, які проявилися до жителів села. Внаслідок чого виник конфлікт, який переріс в нанесення тілесних ушкоджень, і що подальшому спонукало його взяти вибуховий пристрій, попередньо це граната F1. В результаті вибуху було поранено 9 осіб, доставлено до лікувального закладу. У 8 осіб, скажімо так, травми середньої тяжкості, це осколкові поранення ніг, тулуба і рук. Одна людина отримала осколкову черепно-мозкову травму, на даний момент знаходиться в реанімації.